У залі обласного палацу культури «Аншлаг» багато миколаївців вирішили долучитися до свята. Хтось уперше знайомиться з грузинською культурою, а дехто прийшов підтримати своїх друзів та бойових побратимів у цей особливий день. Грузини показали себе як справжні брати, як справжні добрі сусіди. За нас воює грузинський легіон. Я особисто знаю деяких грузинів, які захищають нашу Україну і які захищають саме тому, що українці полягли в грузинську війну. Тому я прийшов сюди, щоб засвідчити свою повагу, і дуже радо сприйняв це запрошення. Організатори запевняють, підтримка друзів і визнання грузинської незалежності та своєрідності саме у цей день надзвичайно важливі. 26 мая, 26 років назад, Грузія об'явила незалежність. Точнее, восстановила свою независимость. И вот мы сегодня в Николаевщине празднуем этот праздник. Вы видите, сколько народа вместе с нами празднует. И мы этому очень рады. Мы благодарны николаевским нашим гражданам, что они любят нашу культуру. У заході активно взяли участь місцеві художні колективи. Також на концерт завітали гості з Одеси – ансамбль грузинського танцю «Сакартвело». Дуже багато у нас проживає людей з грузинської національності. І для них об'єднання народів є як символ любові, символ дружби, символ доброти і теплоти між народами. Марині Галюсяні 15 років. Лише 3 роки дівчина займається співом, але вже має непогані успіхи. Найбільше її захоплюють саме грузинські мотиви. Мелодія дуже красива, така дуже знайома. Чомусь у мене просто батьки з Грузії, папа. І прямо як-то у мене дихання заморожує, коли я слухаю музику, тому мені подобається її пити. Організатори задоволені результатами заходу. Вони запевняють, повна зала глядачів – найприємніший святковий подарунок для миколаївських грузинів. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.